Що ж таке я принесла додому, а вона помутніла, а вона чогось збурилася, якесь щось таке в ній нечисте. А якщо людина приходить до храму, виконує для себе як обряд, не як таїнство, як обряд, і посповідається, і причаститься, і вийшов з церкви, закурив, пішов напився, і знову сквернить, і знову ця людина залишається поза церквою. Все, що ми маємо, потрібно освячувати. І освячувати молитвою. Церква має на все, має особливі молитви. І на автомобілі в тому числі. Є одна склянка води і інша склянка води. Як мені зрозуміти, де освячена, а де звичайна? Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку». Мене звуть Марія Вавренюк. Про символ води у християнстві говоримо сьогодні. Разом зі мною священник Василь Янчук, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Христос народився! Слава навіки! І я вітаю всіх із Новим роком, різдвяними святами. Бажаю нам перемоги і миру. Хай Господь благословить початок цього року. Хай благословить. І більше про роль води у християнстві, у церкві хочу поговорити з вами сьогодні. Зокрема, знаємо, що вода супроводжує нас з дитинства. Нас охрещують у воді. І от зовсім скоро у нас свято хрещення Господнього. І хочу, щоб ви от пояснили людям, що взагалі вода символізує і означає у християнстві. Тому що її ми зустрічаємо чи не все життя. Вода є одним із чинників у Божій світобудові. І тому Господь, коли творив світ, Він сотворив небо і землю. А на другий день Він відділив землю від води, назвавши сушею. І таким чином вода постійно присутня у природі, і вона постійно присутня у житті людей. Адже, щоб можна було більш пояснити роль води, ми повинні звернутися до Святої Біблії. Це книги правди і істини, яка нам пояснює, що коли за часів гріхопадіння Адама в раю, Господь вигнав його з раю за вчинений непослух. Тому що в раю із Адамом був складений заповіт не споживати забороненого плоду із дерева пізнання добра і зла. Адам через бажання бути як Бог захотів перевірити, чи це правда, що і привело його до втрати Божої благодаті, яка давала йому вічне життя. А він через непослух, вчинивши гріх, приніс у своє життя смерть і пошкодження своєї природи. І тоді, через певні покоління, було 10 допотопних царів. Господь не міг терпіти уже той гріх, який чинився на землі. Бо через гріх Адама згрішили всі. І земля стала пошкодженою.
і тварини, і рослини, і вода в тому числі. І прийшов потоп, який завдяки воді знищив людство гріховне, но не знищив гріха. І тоді збережене сімейство Ноя отримало новий заповіт із Богом, що вже Бог водою топити не буде. А з Авраамом Господь уклав ще один заповіт, що помножить всі його, все його потомство, як піску морського. І з Моїсеєм Господь склав ще один заповіт, це давши заповіді Божі, які по сьогоднішній день є нормою для нашого життя. А з Ісусом Христом Господь виконав обітницю, що за гріх, вчинений Адамом, він спасе рід людський від гріха і смерті. І от тепер ми приходимо до поняття, яку ж роль вода відіграє в нашому житті. А з утроби матері присутня вода при новонародженому. І переходимо до того, що коли дитятко народжується у християн, я говорю про християнство, тоді, відповідно, воно потребує просвітлення розуму. Воно потребує прийти у світ, щоб бути членом церкви. А як можна прийти? Тільки через таїнство хрещення. І в цьому знову приймає участь вода. Але в християнському хрещенні участь приймає і вода, і миропомазання. Тобто вода на очищення, а миропомазання на подання дарів Святого Духа. Але коли ми говоримо про саме таїнство, то ми говоримо, що людина звільняється від гріха, але не первородного. Ми не чинили первородний гріх. За первородний гріх Господь від Ісус Христос приніс себе добровільно в жертву. А ми від свого народження несемо пошкоджену природу, як нашої душі, так нашого тіла. І вона, крім того, ще й страстна. Тобто в нас є потяг до самого гріха. І от для того, щоб цю пошкоджену природу можна було освятити і привити її до Христа, таїнство хрещення якраз у церкві робить це через благодать Святого Духа. А якщо ми допустимо, що дитинку не охрещували, а когось охрещували, як будуть відрізнятися життя цих двох людей в дорослому? А давайте ми так подумаємо. Якщо вагітна мама, вона приходить у церкву, сповідається в своїх гріхах і приймає святе причастя. Як ви думаєте, цей плід в утробі отримує вже благодать? Отримує, тому що кров же ж поєднана із плодом. Це ж один організм. То як ми можемо говорити про те, що те дитя хоч і не охрещене на певний період, але воно вже по благодаті через маму належить церкві. А якщо відповідно
відбувається так, що дитинка зростає. От були часи радянського атеїзму. Це моє покоління, яке теж не дозволялося не хрестити, не вінчати, в церкву не допускали. Але наші батьки, наші бабусі, вони, відповідно, все одно охрещували, вінчали і самі вінчалися. Вони не втрачали зв'язок з Богом. І ви знаєте, віра, яка гонима, вона більш благодатна, ніж та віра, яка вседоступна. Бо по-різному до неї ставляться. І дуже важливо, щоб людина зрозуміла, що спочатку йде віра, а потім йде хрещення. І тоді через віру є покаяння і є отримання цих дарів Святого Духа. А що стосується людей хрещених і нехрещених, то я так би пояснив. Для того, щоб ми були успішними, треба стяжати Духа Святого. Так говорив преподобний Серафим Саровський. А щоб стяжати Духа Святого, це треба мати в собі мир і радість душі. Тобто створити всередині себе Царство Боже. І тоді відбувається освячення. І тоді вже не я, а Бог у мені діє. І дія Божої благодаті по волі Божій створює у мені цей стан, в якому я правильно думаю, правильно поступаю і правильно говорю для того, щоб не порушувати заповідь Божу. А щоб її не порушувати, то відповідно потрібно бути членом церкви Христової. І тоді не буде ніхто поза церквою. Бо поза церквою благодать Святого Духа не освячує і не діє, а діє тільки в церкві через таїнства церковні. Бо на сьогоднішній день уже боговдохновених отців, які були в нашій церкві, немає. Є, відповідно, церква, таїнства, і через ті таїнства ми ту благодать стяжаємо у божественній літургії, служачи як подяку Богові за дароване нам життя. Отче Василю, як я вже й казала, відзначаємо ми хрещення Господнє, але в народі ще панує така назва, як водохреще. Хочу, щоб ви пояснили різницю між цими двома святами, чи є вона, чи це одне й те ж саме, ми святкуємо, просто називаємо по-різному. А ви знаєте, що водохреще, в мене таке відчуття, що це дохристиянські ще були розуміння. Язичницькі. Ну, я не хочу їх називати язичницькими, я не хочу нікого ображати. Просто було дохристиянське. А що стосується самого хрещення, то ми повинні уже йти із Святого Євангелія. Від часів Івана Хрестителя, який був посланий перед Богом рівняти дорогу Господові. Що це означає? Він прийшов на Іордан і сказав: покайтесь, бо за мною йде дужчий. Ви маєте мрії, що той, хто за мною йде, має Царство Боже збудувати на землі. Він не прийшов руйнувати Римську імперію. Він прийшов Царство Боже будувати всередині вас.
Він прийшов перемагати гріх, який ми у собі маємо від гріха Адама, для того, щоб спасти нас від гріха і смерті. І він мав таку силу, коли бажали хто охреститися, бо його хрещення було у покаяння. Іванове хрещення – у покаяння водою. То коли хто заходив, він клав руку на його голову, і той, поки всіх гріхів не сповідав, він не міг вийти з Іордану. І тільки після того, як він залишався чистим, Іоанн випускав його із води. І от він приготовив людей до зустрічі Спасителя. Хоча не всі, багато приходило, але не всі від Іоанна хрестилися. І коли Спаситель підійшов, прийшов на Йордан, Іван Хреститель духом відчув і сказав: «Це той, який іде за мною. Я вас хрещу водою у покаяння, а він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Але, каже, вже прийшов час, коли сокира лежить біля кореня, і всяке дерево, яке не дає плоду, буде зрубане і кинете в вогонь». Що це значить? Сотворіть достойні плоди покаяння. Це духовне розуміння. І тоді Хреститель сказав, що ти повинен мене хрестити. А Іван Хреститель каже: «Я від тебе повинен хреститися». Він каже: «Ні, повинна виконатися всяка правда». І Іван Хреститель хрестив його. І от якраз що таке хрещення? Хрещення – це те, що Іван Хреститель почув з неба голос Бога Отця: «Це син мій улюблений, у ньому моє благовоління». І голуб у вигляді духа, і дух, як у вигляді голуба, він спускався на Ісуса Христа, засвідчуючи об'явлення Святої Тройці – Отця і Сина, і Святого Духа. І от якраз об'явлення Святої Тройці в День Хрещення, і якраз і є це свято, яке наша Православна Церква уже віками святкує. Але ж ви подивіться, чому потрібно було Христу війти у води Іордану? Тому що все ж було пошкоджене, і вода в тому числі. І потрібно було відродити й природу води. Потрібно було відродити все, щоб було життя. І щоб те життя знову поєдналося з Богом. І от дивіться, після цього ж Христос пішов на 40 днів у пустиню. Він молився там. І треба було, щоб після хрещення сам сатана приступив до нього, спокушаючи його, щоб не дати йому виконати його місію спасіння роду людського. І він каже: «Зроби з каменя хліб». А Христос каже: «Не єдиним хлібом буде жити чоловік». Тоді він виніс його на храм. Каже: «Кинься до нього. Бо ж сказано, що і не спітнеся ти об камінь ногою своєю, на крилах тебе візьмуть ангели твої». А Христос сказав: «Не спокушай Господа даремно». Тоді вивів на високу гору і каже: «Поклонись мені, і я віддам тобі всі царства землі».
Христос каже, відійди від мене, сатано. Одному Богу поклоняйся, йому одному служи. Але в який час він приступив, коли Христос зголоднів? От якраз той час він його спокушав. В першу чергу запропонував йому хліб, як для голодної плоті. А плоть – це душа і тіло разом. Потім йому запропонував славу, а потім запропонував владу. Але Бог не прийняв. І от сьогодні ми, як православні, сповідуємо Ісуса Христа у плоті. Всякий, хто не сповідує Ісуса Христа у плоті, він не є християнином. Бо для нас Христос є Бог, і він є Спаситель. Якщо мені Спаситель потрібний, то я тоді і стараюся молитися, і стараюся з ним єднатися. Як? Через покаяння і святе причастя. Хотілося б ще поговорити про те, як ми сьогодні святкуємо цей день. І я знаю, що от з церкви відбулася служба святкова, люди йдуть на річку. Коли там крига, то рубають цю кригу, хтось у вигляді Христа, хтось просто квадратиком, і от люди туди занурюються. Що ви скажете про цей такий наш обряд? Що він означає? Це дуже хороший сьогодні? Обряд. Хороший, він, так? Будемо говорити, цей обряд дуже такий радісний, а особливо для нашої дітвори, бо я і сам був у ті часи 60-ті роки, коли лід на нашому старові, звідки ми разом з вами родом, був до 50 і більше сантиметрів. По льоду їздили трактори гусеницями і не провалювалися. Вже немає таких зим у нас. Я це пам'ятаю. І я пам'ятаю, як виходили сильні чоловіки і вирубували великий хрест. Вони його виймали з води, з цієї ополонки. І вирубали трошки далі стіл. Теж і ставили стіл перед ополонкою. І з ялинкових гілок робили таке, як царські врата. І приходили з церкви, виходили хресним ходом, з Христом, з хоругвами, з піснеспівами, багато-багато люду. Ну, все село сходилось на таке свято. І там ще було дійство. Коли священик опускав тричі хрест у воду срібний, то стояли з рушницями чоловіки і стріляли. Ага, а це для чого? А це, будемо говорити, свого роду, як відганялася зла сила. А з другої сторони, ці бумажки, їх називають пежі, із цих патронів, старалися ловити, особливо ті пасічники, які мали вуглики. І вони казали, що якщо їх туди класти, то не будуть хворіти їхні бджоли. От. Так що в людей оте дійство було досить таке багате. Воно було дійсно святкове. І зима, і морози. Оце якраз і є водохреще. Розумієте? Оце і тина. Тобто традиція окунатися в ці морози, воду – це теж звідти. Зараз зачекайте. Справа в тому, що це робилося в той день, коли Христос увійшов у воду. Як Христос увійшов у Йордан, то Писання пише, зупинився Йордан і потік назад. От якраз в той день окунаються, але ж, ми ж з вами перед тим говорили, що в першу чергу іде віра, а потім уже окунання.
Якщо це бажалося, що я не боюся холодної води, і пропливу, і довше побуду, ну, це вже є фізична така, якби для людини процедура. А от для віруючої людини, в знак того, що об'явилася Свята Трійця, три рази окунувся і виходить. Він мав таку вірку, що це на цілий рік, в нього буде заряд бадьорості, буде здоров'я в нього і буде все. А все остальне, що там уже купаються, то це вже від лукавого. А дивіться, от церква освячує щороку воду, виходить в річці. Для чого її освячувати щороку? А давайте ми з вами подивимося, що відбувається в нашій природі через нашу діяльність. Скільки на сьогоднішній день у нас забруднення і повітря, і води, і землі. Все, що навколо нас, діяльність людини, пагубно впливає на наше життя. І якби церква не здійснювала цього освячення, то практично душа людини була б голодна. І людина більше ходила під впливом злого духа, ніж відповідно під благодаттю Божого Духа. Тому все потребує освячення. До прикладу, зайшов Ісус Христос в одне село, і його зустріли 10 прокажених. І почали благати: наставнику, змилуйся над нами. А він каже: підіть і покажіться священикам. Поки вони йшли по дорозі, вони очистилися. І один з них повернувся і склав подяку Богу. А він каже: а де ж 9? І цим запитанням святі отці пояснюють так, що той, хто прийшов, подякував Богу, він очистився і тілом, і душею. А ті, хто не подякували Богу, вони очистилися тільки тілом, а духовно залишилися хворими. От так само відбувається і в природі. Тому це потреба. В цей день люди звикли нести додому освячену воду, зберігати її вдома. Хочу вас запитати такої поради. Як правильно поводитися з цією водою, як правильно її використовувати? Знову пов'язане з вірою. Коли в церкві освячується вода, вся церква молиться. Але коли уже набирають воду, от тут якраз і віра відіграє роль. Тому що одні набирають з трепетом і з такою боязню, тому що це святиня. І ця святиня, якщо її набрати з вірою, вона ніколи не втрачає своїх властивостей. От у п'ятницю перед водохрещем буде освячуватися вода. Що це значить? Це будуть читатися царські часи, це буде служитися божественна літургія, і після цього буде велике освячення води. Ви можете уявити, скільки молитви, скільки благодаті над цією водою буде сотворено всією церквою. І ту воду, її називають агіасма, це велика святиня. Якщо є люди, яким залишилося уже короткий час до завершення цього земного життя і не мають можливості причаститися тіла і крові Христової, то якщо вони з вірою приймуть цю воду, вони себе освячують.
А тепер далі. Цю воду набирають. І пам'ятаю, бабусі наші завжди її ставили в куточку, де ікони висіли до сходу сонця, в бутилках, і вони її так шанували. І з тою водою, частиною, ішли чоловіки у хлів, на пасіку, скрізь освячували, оселі освячували, себе освячували. Кожен перший, хто приступає до цієї купелі освячної, то старається що? Три рази попити води, умити своє обличчя, щоб очі були здорові, щоб вуха добре чули і щоб розум був світлий. А дома навіть умиваються. Ті, хто не купається в ополонці. А от ті люди, які не мають терпіння, підходять до купелі, штовхаються, сваряться, навіть ображаються, гніваються. Ну, бо сусідка перша набрала води, то а я в кінці стою. То в тих руках вода перестає бути святою. Вона втрачає властивість. Дух Святий відходить. І вона не має цієї дії. І каже, що ж таке я принес додому, а вона помутніла. А вона чогось збурилася. Якісь щось таке в ній нечисте. То це причина духовна, так? Духовна, що вода псується. Псується вода. Принесеш до хати, а в хаті немає миру. В хаті сваряться, в хаті п'ють, в хаті у будинку оскверняються. Немає любові між ними. Як може чисте бути серед нечистого? От і все це відбувається завдяки отому безщастю, яке люди через невір'я не мають страху Божого і відносяться так безвідповідально до святинь. А от якщо хтось питає, от є одна склянка води і інша склянка води, як мені зрозуміти, де освячена, а де звичайна? А ви візьміть склянку води і другу склянку води, піднесіть до бесноватого, поставте перед ним і скажи, випий. Та, що звичайна, він вип'є її зразу, а та її закричить і втече. Ну от кажуть, що освячена вода набуває магічних властивостей. Які це властивості? І чи доречно казати, що вони магічні? Ніколи освячена вода, будемо говорити, не має ніякого чародійства. Дух Святий діє де хоче і як хоче, але Дух Святий діє тільки на добро, на благо. А магія на що діє? На протилежне? Так що, на що мені магічні якісь властивості, якщо я живу з Христом? І якщо в мене мир самим собою? І якщо я з вами розмовляю, і я щасливий в тому, що в нас є така можливість сьогодні говорити про таке велике свято – хрещення Господнє. Так що я ніяких магічних властивостей не хотів би навіть в думках про святиню думати. Каже жінка, я відчуваю, що ну, щось недобре, якийсь негатив в мене в хаті. Чи можна в цьому випадку якось використати освячену воду, там посвятити хату? Ви запам'ятайте, от є багато випадків недобросовісності ставлення до того чи іншого служіння. В першу чергу повинна бути молитва, призивання благодаті Святого Духа. Якщо покропити тільки свяченою водою, користі ніякої. Якщо виконується
певний чин освячення оселі, будь-чого. Тільки тоді після цього освячується водою. А зайти і отак покропити, це, знаєте, добре, но мало. Чи обов'язково освячувати, до прикладу, куплену машину? Звичайно. Багато хто це практикує. Все, що ми маємо, потрібно освячувати. І освячувати молитвою. Церква має на все, має особливі молитви. І на автомобілі в тому числі. Угу. А якщо от є освячена вода, і з'являється бажання в людини просто вмитися нею, чи доречно вмиватися освяченою водою? Дуже добре, коли освячену воду вживати по потребі своєї душі, незалежно від часу, від пори і від всього. Дуже добре навіть, якщо людина відчуває втому, для того, щоб збодрити душу і дати тілу якось звільнитися від такого перенапруження, то додати свячену воду навіть у ванну і дуже добре помитися. Але треба сказати молитву. Псалом 90. Все тоді, з молитвою. Все з молитвою. А от ще таке питання. Припустимо, є вода, зберігалася вдома. І наступило свято, знову хрещення, ми от принесли воду. Але є в нас ще стара вода. Що з нею робити? Чи можна розбавляти, наприклад? Значить, є такі традиції в сім'ях. Я навіть знав серед священиків, що набирали воду кожен рік і додавали. І казали, що якщо 12 років додавити воду, це мені матушка казала, одного священика, старенького священика, вже Царство Небесне, вона ще жива. То кажуть, на 12-му році та вода як святе причастя. Ви уявляєте? Ну це віра її така, розумієте? І вона 12 років весь час у ту бутилочку додавала свіжу воду кожен рік. А чи можна освячену воду розбавляти звичайною з-під крана? Першу чергу, вода повинна бути чистою. І можна і свячену додавати в цю воду, і в свячену додавати воду. Вона має, відповідно, однакові властивості. Головне, щоб ця вода не була нічим пошкоджена. Грязну воду не можна додавати. І в грязну воду не можна додавати. Тільки, щоб вона була чистою. Завжди чиста вода – це природна вода. Це вода з криниці, це вода з річки, це вода чиста. Ця, що мається на виду, ну, джерельна вода. Оце я маю на увазі. А води з крану, ну, вони вже мають свої пошкодження. І домішками, і всім. От припустимо, що зіпсувалася вода, ми з вами про це говорили. Що з нею робити? Вилити просто на город? Ні, теж не свячене, відповідно, треба виливати там, де ніхто не ходить, де воно не оскверняється. Але саме краще люди практикують виливати на біжучу річку. Тобто вазон підлити не підходить? Можна. Можна підлити? Можна, тільки там, щоб воно не ускорювало. Можна. І деревце підлити, все. Але тільки там, щоб там не, по свяченому не ходили. А чому так? Ну, каже, буде проклятий той, хто робить Божу справу. Ну, таке слово є небрежно. Ну, без такої святості. А от ще цікаво те, в яких цілях не можна використовувати освячену воду? В чарівних цілях. Оцього не треба робити. На святині не треба чарувати. Не треба оскверняти святиню. Навіть поганими бажаннями, не говорячи про
думки, а тим більше ще якісь нашіптування. І от ще кажуть люди, що освячену воду треба пити наче серце, коли ти ще нічого не їв і так, не пив. Чи це правда? Це правда. Це правда. На вашу думку, чи не витісняють нині ось ці такі традиції водохрещя саме суті свята хрещення? Тому що в нас у багатьох людей прийнято, ой, треба йти на річку, треба купатися, а про суті воно вже якби на другому місці десь. Розумієте, в залежності від того, чи людина духовна, чи людина матеріальна. Хто їй потрібен? Бог чи кесар? От і тому дуже небезпечно, щоб таїнства перетворювали в моду. От про те, що ви говорите. В церкву не йдуть, а на річку йдуть. І ще й до того хваляться, як вони довго купалися. Ну і слава Богу, що ви здорові. Ну і слава Богу. Але чому ж ти за душу забув? Чого ж ти не пішов, не подякував Богу за те, що ти здоровий? Чому ти не помолився? Чому ти не покаявся? Чому ти не причастився? А потім пішов, як церква це подає, рекомендує, прийняв участь із церквою. Тому й кажуть, церква завжди свята і непорочна. Тому що православна церква складається із небесної церкви, главою є якої Ісус Христос і всі святі, і земної церкви, нас грішників. Бо земна церква, ми з вами, це є тіло Христове. А хіба тіло Христове не потребує спасіння? Хіба ми, люди грішні, не потребуємо спасіння? Значить, ми не спасаємо, спасає Христос. І тому, коли ми приходимо, каючись в своїх гріхах, причащаючись тіла і крові Христової, ми наближаємося до Святої Церкви. І ми стаємо її учасниками. І тоді наше життя змінюється під дією благодаті Святого Духа. Ми навіть самі не помічаємо, як деколи повертає нам зовсім іншу сторону, на добре. А якщо людина приходить до храму, виконує для себе як обряд, не як таїнство, як обряд, і посповідається, причаститься, і вийшов з церкви, закурив, пішов, напився, і знову сквернить, і знову. Ця людина залишається поза церквою. І вона ніколи не може отримати тих дарів, які Господь посилає. І каже, чому ж мені не везе? Ну чому в мене таке життя? Тому що ти не покладаєш надію на Бога. А ти покладаєш надію на себе, на свої сили, на свій розум. А без Бога, Христос сказав, без мене нічого ви не зможете робити. Бо в житті людини повинен приймати участь Христос. І тому ми, християни, надіємося, що на землі своїм правильним життям зустрінемо Христа і надіємося на Царство Небесне після земного життя, що Христос нас зустріне там у небі. Ми, православні, не сповідуємо, що буде Царство Боже на землі. Бо Христос не для того прийшов. Він Пилату сказав, царство моє не від світу цього. От для того ми і маємо час, який Бог дає нам, щоб ми могли приготовити себе до життя вічного з Христом. Не боячись смерті, бо сам апостол Павло сказав, я волів би померти, щоб жити з Христом. От таку православна церква несе місію на землі. І я щасливий, що я є священнослужителем православної церкви. І тому
що стосується інших релігій, інших вірувань, для мене не є це проблемою, бо я себе відшукав. Адже людина Бога знає такого, як він є у її уяві. По уяві своїй людина Бога вибудовує. А наша церква вже за більше 2000 років, вона нам подає правду і істину про нашого Бога Ісуса Христа, Спасителя світу. Син Божий – це ще недостатньо. А Бог Ісус Христос – оце якраз і є наш Бог. Бо одні приймають Його за пророка, інші, будемо говорити, не приймають, а ми Його приймаємо як Бога. І нам з Богом жити добре. Отче Василю, я вам дякую, що ви завітали до нас, і дякую вам за цю бесіду. Спаси, Господи. Хай Господь благословить вас, всіх наших слухачів, всіма добрими справами. У новому році, який ми, слава Богу, дочекали завдяки нашим воїнам, захисникам, захисницям. Ми за них молимося. Ми, відповідно, по можливості допомагаємо, по потребі, як нас до цього запрошують. І разом з тим ми віримо в нашу перемогу. І вона обов'язково буде. І я вірю, що вона буде скоро. Бо наш дух християнський, а тим більше український, патріотичний, націоналістичний, він нездоланий. Ще не було такого народу, який би міг здолати українця, віруючого і люблячого, працьовитого і доброго. Тому руський мір для нас не є катастрофою. Для нас є катастрофою те, що серед нас є. Наші зрадники, колаборанти, які практично шкодять суспільству, народу, нашій державі і нашій церкві. Бо служать чужим богам. Тому... А такого не треба робити. А такого не треба робити. Треба служити сьогодні одним військом нашим. І церква, і військо, і народ – це одна сила. І вона обов'язково отримає перемогу, бо ми єдині. І нехай Господь допоможе у цьому. І зберігає наших синів і дочок від тих смертей, які вони незаслужено отримують від ворогів, які ненавидять Бога і ненавидять Христа. Як може християнин убивати людину невинну, а особливо дітей, стареньких, і сьогодні рівняти все з землею? Значить, там нема нічого Божого. І значить, це не християнин. Це не християни. От тому наша сила народу завжди була в тому, що ми ні на кого не нападали, і ми нікого не завойовували. Ми завжди себе захищали. І завжди серед нашого народу були мученики, які життя своє покладали за друзів своїх. Бо така у них любов до рідної землі, до рідної батьківщини, до сім'ї, до батьків, до дітей, до братів, до сестер.
і до всіх, до сусідів. Бо своє – це в нас вроджене. І ми його нікому не віддамо. Ні церкви, ні землі не віддамо. І повернемо всіх тих, яких війна змусила залишити тимчасово нашу державу. Наша держава буде прекрасна, квітуча. І наша держава буде дуже щаслива. Майбутні покоління будуть дуже щасливі. Ми вистоїмо. І ми переможемо. І це буде скоро. Хай так і буде. Я вам ще раз дякую щиро за нашу зустріч. Спаси, Господи. І ви будьте здорові. Гостем нашої програми сьогодні був священник Василь Янчук, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. Будьте здорові та бережіть один одного. Побачимось уже за тиждень.